продовжує рух вперед. Я думаю, те, що було започатковано ще до утворення Білицької територіальної громади. Знаєте, от коли ми хочемо, ми щось можемо, ми щось маємо, і ми можемо на сьогодні це показувати. Користуючись нагодою, хочу все-таки подякувати нашим МНСникам, які тут присутні, кого немає зараз присутніх, які завжди, як кажуть, з нами, завжди у нас є порозуміння, і в день їхнього професійного свята все-таки привітати з їхнім професійним святом, побажати вам, щоб рукава ваші завжди були сухі, пожежні, маю на увазі, щоб вас було здоров'я їх тримати, щоб держава належним чином оцінювала вашу роботу, вашу працю. Ну, я думаю, ми як влада будемо допомагати, вчителі будуть дітей годувати, ваше, як кажуть, фінансувати належним чином, створити всі умови необхідні для цього. Та ви одні з перших, які відкривають клас безпеки у нас не тільки в районі, а й в області. Ну, в районі третій клас безпеки. Ви дійсно будете прикладом для других навчальних закладів, як може місцева влада і навчальні заклади взаємодіяти. Хочу звернутися до діток. Дітки, запам'ятайте, життя та здоров'я людини – це перше і найцінніше, що є у вас. На базі вашого класу безпеки ви навчитеся, будете знати правила поведінки в той чи іншій ситуації. Ми дійсно живемо зараз дуже складні часи, військовий стан. Ніхто не знає, де буде завтра біда нашого спонукати, а ви будете знати, як її запобігти, а якщо вона вже, не дай Бог, прийшла, ви будете знати, як діяти в той чи іншій ситуації. Дуже приємно, що Білицька громада у нас, як завжди, одні з перших. Є наказ освіти, є комісія ТНС району, де потрібно створити, і одні з перших створена. Чесно кажучи, дуже вражений, дякую за запрошення. Я думаю, що дітям ті знання, які вони тут отримують, за плечами не носити, але кожен повинен їх знати. Зараз ви зможете спостерігати елемент бойового розгортання разом зі смугою перешкод. Не судіть строго, лише навчаємося. Ну, а далі все до вашої уваги.